25 років українська освітня платформа працює над створенням та розвитком інноваційних соціальних проєктів та технологій. Разом з різними організаціями ми підсилюємо спроможність регіонів та творимо всеукраїнську кроссекторальну мережу. Українська освітня платформа охоплює різні напрямки діяльності – від освітніх проєктів до побудови модульного житла для осіб, постраждалих від війни. Ми завжди тримаємо руку на пульсі актуальних потреб нашої країни, тому готові приймати і вирішувати виклики, з якими зустрічаються українці. Саме так з'явився один з наших проєктів «Баланс твого служіння». Він став відповіддю на запит лідерів релігійних громад, які напряму працюють з людьми. Адже в різних регіонах України саме вони є першою ланкою, до якої звертаються люди зі своїми проблемами. Проєкт підвищує психологічну грамотність, а також вчить комунікувати з різними категоріями людей, виявляти потребу в психологічній підтримці та надавати її. У 2025 році «Баланс твого служіння» отримав сертифікацію від вченої ради Факультету наук про здоров'я Українського католицького університету. Це знак того, що наша ініціатива важлива для суспільства та вирішує його актуальні запити. Такого результату досягнуто завдяки партнерству з кафедрою психології та психотерапії Українського католицького університету, громадською організацією «Діалог в дії» та хабом ментального здоров'я «Діяти». Унікальність балансу твого служіння полягає в поєднанні духовного та психологічного аспектів, що є ключовими елементами ментального здоров'я. Часто стигматизація одного з них в суспільстві створює перешкоди для роботи з людьми, які мають труднощі. У цьому відео разом з нашими експертами ми розкриємо необхідність поєднання психології та духовності. Людське життя, воно має три виміри – душа, тіло і дух. І, власне, цих три складових, вони є взаємозалежні і невід'ємні одна від одної. Тіло – це є емпіричний вимір людини. Душа – це те, що творить людину, її внутрішній духовний світ. І дух – це те, що дароване Богом, наповнює людину кожен її крок, кожну її дію, кожен її вчинок. Мрії, світогляд – це погляд зі сторони, який перетворюється на твій погляд. Цілісно ця взаємодія завжди потребує динаміки, власне, динаміки стосунків. Ти не можеш розвивати тіло, якщо ти, наприклад, не бачиш мети для цього. Ти не можеш розвивати свій духовний світ, якщо ти не відчуваєш смаку. Ти не можеш крокувати вперед, якщо ти не помічаєш біля себе когось, хто крокує вперед і тебе до цього надихає. Я як психологиня, як віруюча людина можу сказати про те, що справжнє зцілення є там, де є комплексний підхід – тіло, душа і дух. Якщо ми говоримо про зцілення душі, то важливо пам'ятати про те, що і духовність, і психологія можуть бути якраз тими інструментами, які, об'єднуючись, можуть дати набагато кращий результат на шляху до цього зцілення. Часом психологію і духовність показують як конкурентні сфери, однак це не так. І чітке розуміння меж своєї професії, як для душпастера, так і для психолога, психотерапевта важливе, тому що таким чином ми можемо допомогти людині комплексно. Поєднання духовності і психології насправді є виміром, який торкається людського життя незалежно також від конфесійної приналежності, бо духовний світ людини, він завжди є. І незалежно від того, якою є віросповідання твого життя, незалежно від того, наскільки ти в тісних чи нетісних стосунках в духовному житті з Богом, це поєднання, воно є невід'ємне. І якщо у психології бракує духовності, часом можна зруйнувати людське життя і більше його не повернути до цілісності. І часами у духовному проводі, якщо тобі бракує знань, і інструментів, знарядь психологічних знань, ти також можеш зробити певні проблеми, які потім буде важко виправити. Психотерапія, психологія часто працює з різними кризами, втратами, іноді це втратами сенсів. І якраз духовність, християнська віра може допомогти знайти відповіді на ті питання, на які психологія відповідей не має. Часто люди приходять не тільки з якимись симптомами, а й з запитаннями, наприклад, про те, чому це сталося, для чого це сталося, чому це сталося саме зі мною, який сенс після цього всього. І християнська віра допомагає знайти ту опору, відновити надію, навіть тоді, коли здається, що руйнується в житті все навколо. Духовність – це насправді дуже цікаве і глибоке питання і дуже важливий вимір людського життя.
Коли думаємо про духовність, ми усвідомлюємо цілісність і глобальність людського буття, усвідомлюємо, що це є динаміка стосунків Творця із людиною. Як кожні стосунки, також і духовність, вона не є статична, тобто нерухома, але завжди динамічна. У динаміці цих стосунків людина потребує можливості зупинитися, подумати, осмислити, відкрити, побачити і крокувати далі вперед. Духовність допомагає нам усвідомлювати, що насправді є добре, чому я це добро обираю, в чому є цінність цього добра для мене. Духовність, вона допомагає людині бути витривалою у процесах, усвідомлювати справжні цілі і до них змагатися, не боятися різних труднощів, викликів і проблем, усвідомлюючи, що те, що Бог пообіцяв людині, воно справді вартує того, щоб до цього дійти. Якщо говорити про психологію простими словами, то психологія – це наука про душу, наука про наші емоції, наші думки, поведінку, про причини і наслідки, чому якісь емоції запускають певну поведінку, якісь думки спровоковують навпаки певні емоції. Насправді ті проблеми, з якими часто стикаються люди, приходячи до мене на консультації, вони можуть лежати в різних площинах. Був випадок, коли чоловік звернувся за допомогою, перед тим родичі його відправили до церкви, до духівника, він навіть пробував ходити до сповіді, намагався покаятися в своїй слабкості, в своїх гріхах, але це, на жаль, не допомагало, тому що проблема була не тільки в площині духовній, а в площині і психологічній, і фізіологічній в тому числі. І от пропрацювавши цю тему, зрозумівши причини, що таке залежність насправді, чому він намагається уникати якихось своїх емоцій, від чого він тікає, допомогли разом пізніше вже в співпраці з духівником розвиватися, змінюватися і подолати цю проблему. Коли пробуємо думати у біблійному вимірі поєднання психології і духовності, думаю, що таким взірцевим моментом може бути шлях двох учнів із Єрусалиму до Еммаусу. Це і люди розчаровані, бо їхні очікування у житті не справдились. Це люди переповнені страху, бо вони помічають, як життя починає їх переслідувати, і небезпека стає щораз більшою. Це є люди, які втратили свої обрії та свою мету, бо те, до чого вони прагнули, насправді зруйнувалося як порох та на вітрі. І в усіх цих викликах, в усій цій зболеності, вони дорогою тікають кудись, в невідомо куди. І по цій дорозі вони зустрічають зовсім незнайомого супутника, попутчика, який крокує разом з ними. Він починає їх розпитувати, що відбувається, чому ви так дискутуєте, що вас турбує. Вони розповідають йому всі свої життєві виклики, і він, почувши їх, починає їм розповідати, даючи зовсім інший погляд на їхню реальність і на ті проблеми, які вони висловили. Зазвичай, коли хтось тебе не розуміє, ти починаєш бунтувати, починаєш сваритися, як ти мене не зрозумів, це ж так просто. Цікаво, що цей супутник, яким був сам Христос, він не свариться з ними. Він їх розуміє, він приймає їхнє нерозуміння і починає їх поволі виводити із цього замкнутого кута, показуючи світло на їхній життєвій дорозі. Це спілкування, цей діалог, він насправді зупиняє учнів і вертає їх до їхнього життя. В контексті нашої країни ми заперечували і одне, і друге. Але сьогодні, споглядаючи на людське життя, усвідомлюємо, як ці два елементи абсолютно різні, є також взаємодоповнюючі і невід'ємні одне від одного у людському житті. Для того, щоб людина могла жити в повноті, цього недостатньо, бо дуже часто у нашому складному світі проблем і викликів, світі гріха, насправді виникає дуже багато різних проблем, викликів, труднощів, перед якими людина губиться. І в цій розгубленості вона не завжди знаходить одразу відповіді, як бути, як діяти, як зрозуміти себе, як зрозуміти інших людей і як взаємодіяти у цих складних процесах. Власне, психологія є тим інструментом, який розуміє
певні наслідки і певні причини. Часто людина не може зрозуміти, хто саме їй потрібний. Та особливо, якщо ми говоримо про людей, які мають якусь стигму чи стереотипи щодо психології, психотерапії, вони можуть прийти до священнослужителя, до душпастера, і тоді саме душпастер і священнослужитель може допомогти людині визначити, що, можливо, їй потрібно звернутися до іншого спеціаліста, можливо, це не компетенція духівника. І саме для цього, якщо ми говоримо про священників, повинно бути розуміння базових якихось речей, психології, психотерапії, щоб знання якихось симптомів, ознак, чи то депресії, чи то тривожного розладу, можливо, ПТСР. І тоді зміг священник скерувати людину до психотерапевта, психолога чи психіатра. Часто трапляється, що в складних життєвих обставинах люди переживають кризу віри. І саме психологія, спілкування з спеціалістом, розбір емоцій, які стоять за цим, можливість проживати ці емоції. Але саме вони допомагають вернути людину в церкву. Я мала досвід роботи з одним молодим хлопцем, який народився в християнській віруючій сім'ї, сам вважав себе віруючим, але після досвіду особистого падіння, як він вважав, він перестав ходити до церкви, уникав молитви, церковної громади, спілкування з тими людьми, з якими він раніше проводив багато часу, і вперше почав думати про те, що він не хоче жити, бо немає сенсу жити. В ході роботи виявилося, що вся його самооцінка будувалася лише на ролі хорошого християнина. І переживання цього падіння, переживання розчарування Бога, інших людей своїми вчинками призвели до того, що він мав клінічні прояви депресії. Через образ Бога, який вдалося пізнати в розмовах з психологом, хлопець почав повертати свою віру і будувати міжособистісний стосунок «я і Бог». Базові знання з психології важливі не тільки для того, щоб допомогти іншому, але також і допомогти собі. Особливо, коли ти служиш іншим, допомагаєш іншим, волонтериш. Бо, як кажуть в народі, з пустого глека води не нап'єшся. І часто ми не маємо того ресурсу, щоб віддавати. Для того, щоб наше служіння, наша допомога ближньому була максимально ефективною, ми маємо мати з чого віддавати. І для цього потрібно пам'ятати про власне ментальне здоров'я, пам'ятати про те, що ознаки, такі як, можливо, проблеми зі сном, проблеми з харчуванням, тривожність, відсутність сили і енергії, якісь депресивні думки, вони варті того, щоб звернутися за допомогою, звернутися до спеціаліста. Коли думаю про війну і про наслідки війни у контексті сьогоднішнього життя на українців, один із прикладів, який мені приходить до пам'яті, це одна родина з двома маленькими дітьми, які пережили бомбардування. Один із хлопців, старший син, вчився на той час в 3 класі, він втратив здібність читати і писати. Духовні розмови та і спілкування з дитиною про те, що Бог є поруч, не допомагали. І дитина віднайшла спокій у серці, тобто відчуття впевненості, безпеки, але здібність читати і писати не поверталася. І потрібно було шукати спеціалістів, фахівців, які би дитині допомогли віднайти і розблокувати ті елементи, які їй не дозволяли звичайного подальшого розвитку. І таких прикладів насправді є багато, бо, припустимо, страх перед бомбардуванням та тривоги чи інші елементи, які ми проживаємо щодня, вони надзвичайно сильно на нас впливають. І для того, щоб навчитися володіти собою та навчитися правильно реагувати, ти мусиш почути чиїсь поради. Виклики війни перед нами ставлять перше питання – як допомогти іншим? Бо ти завжди бачиш людей, які є поруч із тобою, які є дорогі твоєму серцю, і прагнення допомогти їм насправді також вичерпує тебе. Тоді народжується питання, а як мені давати з усім цим раду? Коли думаю про моє особисте життя, для мене є кілька речей надзвичайно важливих. Перше – це є молитва. Бо у молитві я постійно вертаюся до свідомості того, що моє життя, воно не є покинуте на призволяще, але завжди поруч зі мною є хтось, хто мене любить, хто про мене дбає і хто мене береже. Власне, відчуття безпеки та відчуття чийогось проводу дає тобі мир і спокій у серці. Разом із цим є надзвичайно потрібне спілкування з іншими людьми, яке дозволяє тобі розвантажуватися, тобто також ділитися тим, що ти переживаєш, відчуваєш. І це спілкування, воно дуже часто відновлює, регенерує тебе.
Разом із цим є також надзвичайно потрібно вміти зупинятися у житті, бо постійний біг, він інколи призводить до того, що ти втрачаєш справжні орієнтири. Часами думаю про наших отців, які служать на території Донецького екзархату. І це є великий регіон, бо це є Донецька, Запорізька, Дніпропетровська і Луганська області. Я помічаю, що час від часу також і вони відчувають шалену втому. Коли ти усвідомлюєш, що довкола тебе стало безпечніше і спокійніше, тоді починають з'являтися перші моменти фізичної і також ментальної втоми. В останньому періоді для наших священників ми пробували робити такий спеціальний курс ментального, психологічного здоров'я. Ми мали 10 годин праці з психологом групової і особистого спілкування з психологами для того, щоб шукати відповіді на свої глибокі питання, шукати якихось дороговказів у тому, як бути далі, як давати собі ради з певними викликами. І це насправді дуже дієве і дуже помічне. Зараз існує багато джерел, з яких ми можемо отримувати інформацію про ментальне здоров'я, духовність. Це різноманітні книги, а також навчальні курси, такі як курс від Української освітньої платформи «Баланс твого служіння». Будучи лекторкою цього курсу, можу засвідчити, що там підіймаються актуальні теми в наш час. Це і тема втрати, тема спілкування з військовослужбовцями, їхніми родинами. Окрім знань, які отримують учасники, є також гарна можливість познайомитися, такі формувати, можливо, навіть якісь нові зв'язки, та співпраця психологів, психотерапевтів, душпастерів, волонтерів, щоб в подальшому мати можливість якісніше служити для того, хто цього потребує. Відео, яке ви зараз переглядаєте, створене в рамках проєкту «Баланс твого служіння». У 2025 році він реалізовується у партнерстві з Dan Church Aid та Norwegian Church Aid в Україні за фінансування НОРАД. DCA-NCA – це спільна національна програма Данії та Норвегії, покликана підтримувати українські організації та ініціативи громад, надавати психосоціальну та юридичну підтримку, створювати безпечні умови для українців.